Ми з дитинства боялися білих халатів, у яких коридором йшли лікарі. Та, напевно, і мають ось так виглядати білі ангели на землі. Є у світі багато дочасних професій, а ця вічна. Бо завжди в людині біль. Ви там, де мука, сльози і стреси, і перші усмішки породіль. Під час пандемії здаєте екзамен, ідете на ризик заради людей. В окопах, на фронті гоїте рани, кулі виймаєте із грудей. Ви там, де втікає душа, де слизько, де майже на нитці висить життя. Розпізнаєте кожну риску в кардіограмі, що пишуть серця. Ми з дитинства боялися білих халатів, у яких коридором ішли лікарі. Та, напевно, і мають ось так виглядати білі ангели на землі. Є у світі багато дочасних професій, а ця вічна, бо завжди в людині біль. Він там, де мука, сльози і стреси, і перші усмішки породіл. Під час пандемії здаєте екзамен, ідете на ризик заради людей. В окопах, на фронті гоїте рани, кулі виймаєте із грудей. Ви там, де втікає душа, де слизько, де майже на нитці висить життя. Розпізнаєте кожну риску в кардіограмі, що пишуть серця. Ви там, де втікає душа, де слизько, де майже на нитці висить життя. Розпізнаєте кожну риску в кардіограмі, що пишуть серця. Тож дякуємо вам, вітаємо сьогодні. Ангели білі, слуги Господні.